Шановні жовтоводці, доброго всім здоров'я. 25 числа виборів. Я хочу сказати своє бачення щодо виборів. За кого потрібно голосувати? На моє глибоке переконання, голосувати потрібно за ту людину, яка живе тими ж самими проблемами, що і ви. Мені кажеться, що потрібно голосувати за ту людину, яка ці проблеми вже вивчила, і вона готова з перших днів їх почати вирішувати. Тому що вибирається міський голова на півтора року, і на розкачку немає часу. Я думаю, що потрібно голосувати за людину, в якої є позиція, яка відстоює свої принципи і яка щось доброго зробила для людей. Тоді можна впевнено сказати, що разом з вами будуть вирішуватися проблеми. Що пропоную я в своїй виборчій програмі? Перше, це потрібно постійне спілкування з вами. Принаймні один раз в квартал потрібно зустрічатися з громадою і знати ту істину, яка є в місті Жовтих Озер. Тому що ті оперативки, які ми бачимо постійно, там то не відображає життя жовтоводців. Друге питання, яке я піднімав би і став є в мене в програмі, це організація гарячої телефонної лінії. Для чого потрібна гаряча лінія? Ну, по-перше, ви знаєте, що є гаряча телефонна лінія Дніпропетровська. Вона, можливо, працює не настільки ефективно, як нам хочеться, але все-таки деякі питання вирішуються. Але я приведу такий маленький приклад. До мене підходить жінка, яка працювала медсестрою в медсанчасті, і розказує, що по вулиці Черняховського, де вона проживає, прорвало трубу центрального водоканалу. Під'їхала ремонтна бригада. Поки ремонтували трубу, яку прорвали, заодно і вирвали її трубу. В кінцевому результаті вони сказали, давайте покупайте нову трубу, і ми її поставимо. І закінчилось тим, що засипали ту яму ремонтну, де вода ще протікала з цієї труби, і вона залишається без води. Як на мене, то якщо б таке трапилось, то цей керівник купив би ту трубу, повіз би, поставив би ту трубу, вибачився перед цією жінкою, і більше ніколи нічого подібного у цього керівника в практиці не було б, якщо він, звичайно, залишився ще працювати. Тобто не потрібно багато коштів, багато часу, щоб навести дійсно порядок. В 39-му домі по вулиці Кропоткіна жінка розказує, що кожну неділю визиває аварійку. Кожна неділя аварійка. У них будинок там 75 квартир. 75 квартир будинок – це приблизно 4 тисячі квадратних метрів. 4 тисячі квадратних метрів ми щомісячно платимо по 2 гривні 11 копійок за квадратний метр, і той будинок проплачує за рік 90 тисяч в середньому. Куди повинні йти ці 90 тисяч? Половина цих коштів іде на те, щоб своєчасно міняли в тому числі оці труби. Виникає питання, а що ж робити? Ми запропонуємо мешканцям зробити буквально за декілька днів домкоми в кожному будинку. Це буде в кожному будинку перших 5 квартир. Ці перші 5 квартир, це домком, буде постійно контролювати, що зроблено в цьому домі. Тобто прийніматися проплата за квартплату буде відбуватися по актам виконаних робіт. Тобто вам приносять, що в цьому місці вам зробили, поміняли ті ж труби. Ви платите за ці труби і платите чуть більше. Але якщо на слідуючий місяць вас нічого не зробили, ви нічого не платите. В чому сама суть? Суть заключається в тому, що ми з вами примусимо виконавця цих послуг працювати, тому що йому прийдеться ці кошти заробляти. Ми сьогодні віддаємо просто по 2 гривні 1 копійок за квадратний метр, не получаємо послуг, не знаємо, куди ці проплати йдуть. Тобто для цього не потрібно багато часу, для цього не потрібно кошти, просто потрібно організувати, тим більше, що це відповідає законам України. Тобто закон про житлово-комунальні послуги так написано, що спочатку послуга надається, а потім ви через місяць за цю послугу платите. Багато розмов ходить про те, що я збираюсь розігнати ПЖРО. Це абсолютно неправда. Ці послуги хтось повинен робити. І 20 років ПЖРО, яке працювало дуже неефективно, 20 років це таких пограбувань, приниження, це обман. І нищився просто жилий фонд. Тому що коли не надаються послуги такі, які повинні утримувати в задовільному технічному стані дім, значить він починає руйнуватися. Тому все буде зроблено для те, щоб працівники ПЖРО працювали не 2 дні, а працювали 5 днів, але заробляли кошти,
а не просто надіялись на те, що ми віддамо, вони там їх розділять. Слідуюче питання – це питання медицини. Медицина на сьогоднішній день в важкому стані. Її можна критикувати, але їй обов'язково потрібно допомагати. Потрібно допомагати, тому що на сьогоднішній день дефіцит лікарів, невелика зарплата, проблеми маса, і люди не хочуть приїжджати в такі маленькі міста, як Жовті Води. Але я недавно опублікував невеличку статтю, на «Змінюється мнення», де сказав, що за прошлий рік за 6 тисяч, за 600 операцій люди проплатили в медицину, яку організовував Пастух, 1 800 000. Цю цифру можна спокійно множити на 2, і ми отримаємо ту суму, яка проплачена була за рік хворими. Але чи помінялась медицина? Чи кращою стала медицина від того, що туди віддали люди більше 3 мільйонів? Вона кращою не стала. І чи згадали про те, що хворий заплатив, який поступить через місяць чи через 2 місяці, за те, що він вже заплатив, він знову йому знову прийдеться платити. Тобто оцю процедуру ліквідувати, це теж не потрібно багато часу, не потрібно коштів, просто потрібно поставити все на свої місця. Але для того, щоб медицина існувала, потрібно запрошувати спеціалістів. І не так, як запрошували спеціалістів, наприклад, я знаю попередніх 3-4 роки, коли пообіцяли спеціалістам квартири, але їм їх не надали. Просто люди звернулися і уїхали. Щодо питань індивідуального опалення, з яким дуже вже декілька років ми боремося. Питання індивідуального опалення – це не тільки нормальні умови проживання для людини взимку. Це ще є порушення прав людини. Тобто людина має право самостійно вибирати, чим її гріти, що її їсти, де її жити. Цього права людини лишають. Але ті закони, які сьогодні існують в Україні, а закона про заборону індивідуального опалення взагалі немає України, а Конституція, Цивільний кодекс, закони про споживачі, програма, яка прийнята на рівні міста, вони всі дозволяють людям ставити індивідуальне опалення, якщо в них на те бажання, і якщо в них немає боргів чи тепломережами. Тому питання взагалі не повинно бути таким проблемним і глобальним місці. Виконувати просто потрібно оту програму, яка прийнята в 2009 році, що ми і будемо робити з перших днів. Питання щодо тендерів, які є в місті Жовті Води, вони настільки непрозорі, що люди, які до цього хотіли б мати відношення, вони взагалі, що тендерів Жовтих Води немає. Так, вони непрості, хочеться, щоб в тендерах вигравали на місцеві підприємці, щоб податки з підприємств йшли в місцевий бюджет, щоб зарплати йшли в місцевий бюджет. Це важко порушити, не потрібно порушити сам закон, щоб, але вони, ці тендери, повинні були прозорі бути, повинні бути публікація в засобах інформації, і для цього теж не потрібні ніякі кошти. Просто потрібно, що сьогоднішнього дня сказати, проводяться тендери чесно. Щодо вибору керівників підприємств. Ну от у нас такий час в Україні вже, що потрібно щось міняти. Потрібно і вибори керівників підприємств повинні бути прозорими. Повинні прозорими бути, тому що в нас є координаційна рада в місті Жовті Води, є народна рада, є люди, які не байдужі до того, що відбувається в місті Жовті Води, і вони обов'язково будуть приймати участь в тому і робити, ну не будемо називати це люстрацією, фільтрацією, просто будуть мати достатньо інформації, щоб довірити цій людині чи не довірити цій людині. Щодо роботи Жовтоводського нашого радгоспу Жовтовичанський. Цілу неділю показують, яка забота сьогодні у влади про радгосп. То його цього радгоспу не бачили. І там прийшло 3 директора, які по черзі. Один забрав зерно з металолому, другий забрав там корови, третій забрав, віддав землю. Це всі були представники партії регіонів. Вони по черзі приходили, потім вони не місцеві були, приходили, грабили, і закінчилось тим, що люди залишились без роботи, і люди залишились без землі. Тобто, і оправдання цьому не може бути в принципі. Тому там, звичайно, повинні бути зовсім інші на сьогоднішній день підходи. Там потрібно думати про те, що воду качати не за 40 кілометрів, а рядом є водобут. Там потрібно думати про те,
що є ж досвід, світовий досвід, де там в Голландії на парниках прекрасно люди вирішують свої проблеми, працюють, і в совхозі теж був такий досвід. Там, ми пам'ятаємо, коли там вирощували прекрасні овочі, і вони були конкурентоздатними. Але для цього потрібно організувати там все. Для цього потрібно, щоб було бажання міського голови цим людям допомогти. Щодо допомоги людям похилого віку і інвалідам. Все, що можна зробити для людей, для підприємців, для тих, хто може заробляти, потрібно зробити. Потрібно, щоб були прекрасні умови для інвестицій, щоб була чесна співпраця влади і з громадою, але потрібно допомогти тим людям, які не можуть заробити на життя. Тому на вулиці будівельників є прекрасна школа, яка стоїть, нею ніхто не користується, вона там потихеньку розвалюється. Там прекрасне місце, де можна і потрібно зробити. Особливо сьогодні, коли я бачу, як молоді люди, як дуже, дуже багато небайдужих людей готові участі в різних проєктах. Тому ми обов'язково розпочнемо цю роботу. І я думаю, що спільними зусиллями ми можемо дуже швидко це все організувати. І я ще хочу звернути увагу на те, що міському голові прийдеться шукати кошти для міста. Для цього потрібно буде звертатися в обласну адміністрацію і їхати в Київ. І дуже важливо врахувати той момент, що від якої політичної сили поїде людина в Київ. Ми знаємо, як працювала попередня влада, щоб все Зелена вулиця була партія регіонів. І потрібно буде їхати до тих людей, принаймні, з якими ти однодумець, яких ти в якійсь мірі знаєш. Наприклад, я знайомий з міністром охорони здоров'я. Наприклад, я є там земляком Порошенка, ми з ним були в одній партії, ми з ним зустрічалися. Тобто і ці фактори потрібно враховувати для того, щоб дійсно сюди поступали кошти не в останню чергу, а десь на рівних з іншими містами. Тому, шановні житомирці, дійсно, достатньо місцеве самоврядування повноважень, щоб поміняти ситуацію в корні. Тому ми разом з вами повинні задуматися, кому можна довірити цю посаду і разом з ким ми почнемо міняти жовті води. Тому що якщо ми сьогодні не поміняємо жовті води, якщо ми сьогодні не поможемо Україні, тоді ми зрадимо самі собі і Україні. Удачі вам!